Вітаю вас, панове. В ефірі «Київський радар» і я Максим Палій. Хто коня годує, той вдома ночує. Почнемо годувати вас свіжу інформацію з доріг, щоб усі, хто прислухається, ночували сьогодні вдома та й вчасно. Ну і почнемо ми з надзвичайної ситуації. Пожежа сталася у житловому будинку на проспекті Правди. Горить квартира на 12-му поверсі. Про займання стало відомо близько 2-ї години дня, і до будинку 19/3 прибули вже 5 пожежних автівок. І вважаю, що там є якісь певні труднощі з рухом. Але ми їдемо далі і почнемо ми зараз. І почнемо ми, продовжимо з цього місця, з Виноградаря. Там на місці подій працює наш кореспондент Сергій Одаренко. Від нього ми дізнаємося, що там трапилося. Сергію, будь ласка, що, як вдалося ли загасити плам'я і що сталося причиною цієї пожежі? Вітаю, Максиму, вітаю, дорогі глядачі. Зараз ми перебуваємо біля житлового будинку на вулиці Проспект Науки, 19/3. І зараз маємо нагоду поговорити з пожежниками, які вже завершують роботи. Пожежа була ліквідована. Зараз ми попросимо начальника аварійної частини номер 7, пана Костянтина, розказати нам про подробиці. Пане Костянтине, доброго. Скажіть, будь ласка, скільки техніки було задіяно для ліквідації пожежі? На якісь подробиці, який поверх і решту речі? Так, доброго дня. Було задіяно спеціальної техніки 5 одиниць. На пожежі немає ні постраждалих, немає ні загиблих, все дуже добре. На свіже повітря в даній ситуації ми вивели 2 людей. Було врятовано жінку з ліфта, який був затиснений між 7-8 поверхом. По проханнях власниці квартири вище на 13-му поверсі було відчинені двері. Там було задимлено і віти врятували 2 некошенят. В даній ситуації ніхто не постраждав, гарно відпрацювали, все швидко, вчасно. Хлопці гарно відпрацювали і все добре. А що з власниками квартири? З власниками теж вони не постраждали, вони були виведені теж на безпечну відстань. Ніхто не постраждав, ніяких таких скарг в них немає, ніхто до карет швидкої допомоги не звертався. Власне, закінчення ситуації дуже добре, не рахуючи те, що пошкоджені особисті речі, закопчені стіни, пошкоджене майно. А люди всі, слава Богу, залишилися здорові без всяких проблем. Дякую вам, пане Костянтине, за роботу і за відповіді. А з того, що нам ще вдалося дізнатися від сусідів, є у них скарги на мешканця тієї квартири на 12-му поверсі. Зрештою, людина з 11-го поверху жалілася, що він вже їх топив 4 рази. Ну і тепер ось настав час і пожежі. Не дуже про нього приємно відзиваються, але, я думаю, далі вже розбиратимуться слідство, адже постраждало майно. На цьому це всі подробиці з проспекту Правди. На цьому я тобі передаю. Дякую, слава Максиму. Дякую, Сергій. Незважаючи на своє прізвище, я до цього не причепний, як і до інших пожеж. Але я причепний до деяких ситуацій на дорогах столиці. Знаю, що трапилася автотроща біля вулиці Михайла Бойчука, біля бульвару Дружби Народів. Вона заважає рухи. Та дуже щільний рух по самому бульвару Дружби Народів у бік, у напрямку моста Патона. Як ви бачите, транспорт вже дуже повільно рухається. Сам же міст Патона вільний, як і міст Дарницький, і міст метро. Але на північному мосту теж сталася ще одна автотроща, яка заважає руху у напрямку Троєщини. І дуже складно проїхати по південному мосту. Тут немає ніяких аварій, але деякі труднощі все ж таки є. Ну і давайте побачимо, що такоється на Подолі, на набережній Хрещатицькій вулиці, якщо у нас є ще час для цього, але це все, що ми встигаємо розповісти вам на цю годину. І я напам'ятаю, що спонсор нашої програми – холдинг «Атлант», повний спектр охоронних послуг. Щасливої дороги! Наступний випуск ви побачите через 2 години. Ну а далі новини спорту.